Не суди, щоб тебе не судили. Суд великий на того гряде, хто в житті осудити вмів інших. Та Господь споглядає на це. Знає він кожне серце і бачить всі бажання і ціль її. Людський вирок нічого не значить, Божий вирок на віки віків. Ми не вправі судити про інших, бо суддя є на небі Господь. Лиш молитись ми можемо в тиші за того, хто з дороги зійшов, і нести на молитвенних крилах перед Боже святе лице ту людину, щоб Господа милість не лишила ніколи, але ще дала покаяння, можливість і час, щоб вона ще Христу послужила. І якщо це все так, завжди буде у нас нагороду від Господа, ждім неодмінно. І слова з наших уст хай не будуть на осуд, але завжди бальзамом для всіх ран душі, щоб в нас бачили скрізь ту любов Ісуса, що не я вже живу, але Він у мені. Принесімо плоди для Всевишнього Бога, милосердними будьмо завжди, все прощаймо, терпімо і будьмо готові зустрічати Його і казати: «Гряди, амінь».